Роботу на тренувальному, в тренувальному процесі ми виконуємо саме над завершенням атак, саме над створенням моментів для того, щоб забивати голи. Але, на жаль, поки що на і офіційні матчі це не переходить. По сьогоднішньому матчу хочу сказати, що дуже бойова гра вийшла. Більш, як на мій погляд, вона була нічийна, бо досить мало було гольових моментів. Той гол, який ми пропустили, не можу сказати, що він нелогічний, але гол фактично з нічого. Сумбур і пропущений м'яч. Це дуже, на жаль, дуже шкода, що ми саме такі м'ячі пропускаємо. І це, на жаль, так не єдиний м'яч такий пропущений в наші ворота. Свої моменти ми на півмоменти, те, що створили, не вдалося заковирять, так сказати, а скажімо так, що нам заковиряли. Тому я вважаю, бойова нічийна гра, такий осінній футбол. Нам спочатку потрібно завершити цей сезон, да? Аутсайдер, не аутсайдер, ми з цією командою втратили очки, на жаль, ми дуже добре пам'ятаємо. Я не хочу сказати, що це буде якийсь реванш, ні, це буде, скажімо так, очередний матч чемпіонату, на який ми вже зараз почали налаштовуватися. Вже з цієї хвилини ми думаємо про «Металіст» 19-25 і будемо робити все, щоб отримати перемогу і забити не один м'яч. Міцна команда, бойова команда, грають таку захисну схему, важко зламати, дуже мало пропускають. Там виключення, можливо, одна гра з Олександрією, але все ж таки навіть ті гри ми дивилися, що вони мали забувати в першому таймі. Ми налаштовувалися на важку гру, ми налаштовувалися на боротьбу, ми налаштовувалися на перемогу, так все і вийшло. Ми планували бути в трійці, але зараз, коли там знаходишся, то хочеться, звичайно, якомога вище закінчити перший етап змагань. Ну і будемо, я так вважаю, ставити завдання, те, щоб поборотися за місце в першій лізі. Це такий вже стає принциповий для нас суперник ще з першої ліги. І наступний матч, да, ми граємо саме вдома, саме останній матч з «Гірником Спорт», з принциповою для нас командою. І з початку сезону я вважав, що вони будуть претендентами на вихід в першу лігу. Так очікується важка боротьба, тим більше зараз в нас є гандикап очковий, тому нам треба вигравати, щоб збільшити відрив від них.